Програма Апокрифи. Я і ведучий Сергій Рахманович щиро вітають вас із Днем Соборності. І маю надію, що до наших вітань приєднається наш сьогоднішній гість Олексій Антипович, учільник соціологічної групи Рети. Доброго. Вітаю. За допомогою голосування неможливо стати чоботарем, кравцем або кухарем, але можливо стати правителем. Це угідливе зауваження належить відомому польському літератору. Каролю Буншу, і він достеменно мав рацію. Ну, згодіться, якщо у вас, не дай Боже, захворіла дитина, ви будете шукати фахівця належного досвіду, навичок та вишколу. Навряд чи вас зацікавить харизматичний лікар, веселий лікар чи симпатичний лікар. Ба навіть більше я думаю, що ви відмовите чесному лікарю, якщо у вас з'явиться підозра, що він не в змозі вилікувати вашу дитину, але чомусь ця логіка не спрацьовує, коли ми обираємо лікаря для хворої країни. Тут логіка дещо інша. Чому вона така, і будемо розбиратися сьогодні? Навряд чи знайдемо чітку однозначну достеменну відповідь, але принаймні версії відповіді на це питання, не тільки на це. Я вам обіцяю. Отже, у вас є пояснення, чому ця логіка не спрацьовує? Ну, як на мене, ви трошки забули сказати про те, що все-таки вибори, або ж вибір в даному випадку, українців, а в цілому можна говорити і про а, просто громадян різних країн. А коли вони йдуть на вибори і обирають керівника держави, ну або ж політиків, які будуть представляти їхні інтереси, вони все-таки хочуть мати лідера. А лідер це дещо в дечому певна така ірраціональна ірраціональна характеристика, де хочеться йти за кимось, за якимось керівником, який буде пропонувати рішення. Ніхто не знає, які будуть ці рішення. Ніхто з звичайних людей виборців не знає, які рішення запропонуємо. Майбутній президент да, стосовно, якщо говоримо про Україну, стосовно вирішення питання війни, стосовно боротьби з корупцією, стосовно підняття економіки, але всі будуть йти на вибори зі сподіванням того, що саме той кандидат, за якого вони проголосують, вирішить ці проблеми. І тут інколи, а в принципі, я неправильно сказав, Завжди, завжди Завжди. логіка відключається. І ми маємо те, що маємо. Ми в основному голосуємо серцем. Ми голосуємо і десь ірраціонально. Чи це є надто погано? Я би можливо не сказав. Тут уже питання до якості української політики, якості українських політиків, цілей, які не ставлять перед собою ці політики. І Якщо думати перш за все про державу на місці політиків, то напевно і люди також будуть вдячні. Я з вами горжуся, але ну, напевно я, на відміну від певної частини нашого електорату, дещо інакше ставлюся до поняття лідер. З моєї точки зору, лідер це та людина, яка я теж хочу брати лідера. Це людина, яка здатна брати на себе відповідальність, в тому числі в найбільш дражливих, в найбільш небезпечних, в найбільш серйозних проблемах, які постали перед країною. Ну, зокрема, будь-яке соціологічне опитування доводить красномовно, що найбільшою проблемою виборці вважають війну. От у мене питання: можуть соціологія показати, довести, що, наприклад, виборці сприймають, скажімо, Юлію Тимошенко або Володимира Зеленського як потенційного верховного головнокомандувача? Чи вони не подрібнюють функції президента? От вони просто голосують за людину в цілому, не замислюючись над цим над цією деталізацією? Ну я би розбив ваше питання на дві частини. А якщо ми говоримо про вирішення питання війни? Ну, у мене є ну, у всіх, у всіх громадян України є питання до будь-якого політика, а яким чином він його вирішить. Да? І навіть питання до діючого президента, адже чотири роки війна триває. Тому питання є до всіх. А от з приводу того, чи сприймають власне, головнокомандувачем, ну, на жаль, а можливо для когось на радість, теза про головнокомандувача не є поширена в Україні. Незважаючи на те, що в нас є війна, ми не виділяємо це як окрему характеристику власне, того, кого би ми хотіли бачити лідером України. В цілому, виборець, який обрав собі кандидата, неважливо якого починаємо від там, не знаю, Ляшка, Бойка, Мураєва, якщо хочете. А Тимошенко, Зеленського, Порошенка кожен виборець приділяє своєму кандидату всі більш-менш позитивні характеристики і сподівання, що він здатен вирішити питання і війни, і корупції, і всього іншого. І вже такі характеристики, як там розумний, досвідчений, чесний, якщо хочете, вони так само в, пев в певній мірі наділяються цьому кандидату своїм власним виборцем. Інша справа, а як дивиться на того чи іншого політика вся Україна? Ну, зрозуміло, що назвати там не знаю назвати досвідченим кандидатом Володимира Зеленського чи Святослава Вакарчука, не доводиться. Їх скоріше назвуть там чесними, незаангажованими, не в корупції, як завгодно. Да? Але той виборець, який голосує за. Які за одного з цих кандидатів, наприклад, і для нього і не важливий цей досвід. Він вважає, що як і говориться потім в рекламі, адже це все береться знову ж таки з а, результатів соціології: що або чесних більше, або головне, щоб кандидат, ну не кандидат, а головне, щоб лідер держави був просто порядною людиною. От, все це лягає потім в вуха знову ж таки тих самих виборців, і таким чином мотивує їх далі голосувати без прив'язки до тобто, чи досвіду, чи головної команди. Виборець домальовує своєму обранцю чесноти, а чим менше людина була в політиці, тим легше ці чесноти домалювати. Ну такі як Зеленський чи Вакарчук, це взагалі чисте поле. Тобто тут навіть немає якогось образу, який а, створений він може бути позитивний, негативний, радикальний, нерадикальний. Але тут взагалі чисте поле, це, це це чисті кандидати, в яких майбутнє могло би бути дуже позитивним. Ну, кампанія насправді почалася не вчора. Вона власне стартувала ще з минулого року, але. Починалася вона доволі нудно, зараз вона стала трохи жвавішою веселішою. А чи можна говорити, що є якісь нестандартні ходи, якісь вчинки, ну, постав, поставлені вчинки, які би суттєво позначилися на рейтингах? Ну, щось було зроблено чи буде так, що от одразу додало тому чи іншому кандидату? От буквально по, по, по ключових кандидатах. Ну, відверто кажучи, у нас зараз відбувається тур з Томасом. Томас продає, uh, з вами доказано. І, і цей тур однозначно до певної межі додає чи додавав Петру Порошенку. Це однозначно. Тут, скоріше, я не про тур, а, а взагалі про факт надання Україні Томаса. Відповідно, уже тур може навіть в мінус зіграти, тому що, тому що, ну, в принципі, напевно, може, може не так яскраво треба демонструвати цю, цей документ. Скажу так, не так яскраво використовувати церковників у власній агітації, але тим не менше, це є хороший. Привід для Петра Порошенка залучати нових прихильників до себе, можливо, їх не так багато, але він, скажімо, так точно цементує свій базовий електорат. Це точно. Зрозуміло, що мав би бути якийсь електоральний плюс, якесь зростання. Знову ж таки, Володимир Зеленський, наприклад, я говорю взагалі про трійку, оскільки згідно наших результатів на кінець минулого року отриманих Тимошенко була основним претендентом. Ну тобто, з певним відрізням. Фаворит, поки що, Фаворитом так. Э, передвиборчої гонки. А Володимир Зеленський і Петро Порошенко власне між собою борються за вихід в другий тур до у пару до Тимошенка. Я одразу вас переб'ю. Можна говорити вже, що в принципі оцією трійкою обмежується боротьба за другий тур? Чи ну, з, говоримо, з, огляду, з огляду, наприклад, на а, ті дані, які були в грудні, і той перелік кандидатів, який був в грудні, однозначно так. Але а, ми ж не знаємо, і до, до кінця подання таких кандидатів ми цього достеменно не знатимемо. А, а чи не вийде, бува, наприклад, об'єднання на. А, а, Полі так званої електорату так званої партії регіонів, колишньої партії регіонів. так Якщо зараз це одне єдине поле поділено на три кандидата: а це Мураєв, а це Бойко, а це Вілку, то якби від них ішов один кандидат, а не три, то напевно весь білоплакитний, як колись називалося, електорат об'єднався б навколо одного з цих прізвищ, і тоді б це прізвище, неважливо хто, могло би претендувати на захід в другий тур. Так, от, якщо ми говоримо про результати от такі, як вони є, то ну, напевно доєднатися хтось не може. Але якщо говорити про можливість моделювання списку кандидатів, то напевно з'являються варіанти. Те саме стосується, наприклад, балотування Святослава Вакарчука. Прекрасне відтягнення голосів у Володимира Зеленського. Так, і от вам уже певне, певна інтрига з'являється, хто ж тоді заходив другий тур. Адже що один співак, що другий актор мають велику частку в структурі свого електорату, молоді, трошки регіонально відрізняються. Певне перетікання голосів можливе, так? Певне перетікання голосів можливо. Відповідно, ось вам приклад того, як можна змінити електоральні вподобання незалежно від кампанії. Давайте тоді до доходів про, а, е, Петра Порошенкова згадали Зеленський, Тимошенко, Тимошенка. Чим вони здивували? Були якісь вчинки, які справді от, не скажу миттєво, але суттєво позначилися на їхніх е, рейтингах? Ну, однозначно, я не можу ствердно говорити, І, чи, в, який бік, в який бік позначилися ці а, події. Але, звичайно, з одного боку, а, я навіть не знаю, чи назвати це заявою про балотування в новорічну ніч. Перед привітанням президента і знову ж таки питання в спілкуванні з журналістами одного. Одної інформаційної агенції, не знаю, чи я маю право називати так Радіо Свободу в ефірі іншого радіо, але все це питання, це все це яким чином відобразиться на рейтингу Зеленського. Причому я не беруся прогнозувати не тому, що багато хто критикує, а тому, що велика частина електорату Зеленського, власне, може навіть і підтримала такі ходи, і заяву в новорічну ніч, і посунення, привітання президента та після привітання Зеленського. Це все двояко і може бути сприйнято по різному. Свіжі соціологічні дослідження ми зараз проводимо. Звичайно, через певний період, можливо, навіть через а, декілька днів будемо говорити про них, але про це будемо говорити тоді, коли вони з'являться. Розумію. Ну, от ще зараз модна історія з залучення віп-агітаторів, так званих. Ну. Люди церкви, на превеликий жаль, їх теж де-факто використовують віп агітаторів, що не є прийнятним з моєї точки зору, але менше з тим це відбувається. Точно буде запит на ветеранів. Юлія Тимошенко сьогодні під час урочистого висування в на сцену вийшли учасники оборони Донецького аеропорту кіборги. І це теж вважається, що додасть. На з'їзді виступав філарет, на її з'їзді привітав. Віртуально, Михайло Саакашвілі, був присутній Кравчук. Оці ВІП-агітатори вони додають, чи це все-таки радше данена певної моді правилам? Ну, мода правила в політиці, напевно, з'являється, тому що з'являється якийсь, якийсь електоральний дивіденд з цього всього діла. Звичайно, те, про що ви сказали про з'їзд, якщо про це дізнається більшість українців, а не тільки учасники з'їзду, це однозначно буде додавати. Але от, ви запитували, що Тимошенко зробила власне в оцей новорічний період. Ну, відверто кажучи, я не можу нічого виділити для того, щоб сказати, куди дівся її, ну, куди. Де рухається її виборець і е, в який бік рухається її е, рейтинг. Напевно, я би казав, що зараз, після нового року, відбувається ну вже масове висунення кандидатів. Кожен день у нас хтось е, подає заяви, когось реєструють. Тобто, е, напевно, цей місяць треба просто перечекати, адже певна турбулентність, в тому числі в думках наших виборців, присутня, крім того, всього, що ми вийшли з новорічних свят, назад на роботу. Без особливих заощаджень, адже всі були потрачені на новорічний стіл, на, на гулянки і так далі, на подарунки. Зрештою. Всі отримали масу задоволення, тепер треба до праці. Так от наші кандидати на посаду президента також до праці от, подають заяви. Я думаю, що най, е, така більш-менш зрозуміла соціологія, і взагалі, ну, питання ж не в соціології, а це все на все інструмент з'ясовування думки громадян. От, напевно, певні, я не кажу, ви. Визначення, певна така конкретика від наших громадян стосовно своїх електоральних уподобань, з'явиться, напевно, десь туди ближче до кінця лютого, і тоді вже треба буде спостерігати за динамікою. У вас остання соціологія була, якщо не помиляюся, у грудні, так? Так. А перед цим була. Ну Ми регулярно робимо опитування. Ну, тому ну дивіться, нас... от в проміжок часу перед груднем. Хтось додав, хтось втратив. Були якісь несподівані втрати чи додавання? Ну, мовно кажучи, якийсь кандидат втратив. В якому сегменті неочікуваному, або, наприклад, хтось додав в регіоні, в якому було неочікувано, були якісь такі нехарактерні, нетипові речі? Були, і я про це скажу в останню чергу. В першу чергу треба говорити про те, що за 18-й рік будемо називати це певними підсумками, так. за 18-й рік однозначно додала і значно додала у підтримці Юлія Тимошенко. Це було пов'язано зі зміною образу, з показом нового курсу, з певним іншим позиціонуванням лідера, лідера Батьківщини. Однозначно додав Володимир Зеленський фактично через свою появу як можливого кандидата і запит на нове обличчя, запит на е зміну. Це я розумію, але мене цікавлять, якраз подробиці. чи були якісь такі рухи нетипові? Ну, наприклад, там, скажімо, Юлія Тимошенка неочікувано добрала велику кількість молоді. Або, наприклад, там Володимир Зеленського почали масово підтримувати на Західній Україні, або Гриценко втратив. Людей, там, скажімо, середнього віку з вищого світу, які теоретично є його там виборцем, наприклад, або скажімо, там селяни раптово перестали голосувати або підтримувати. Ляшка, от такі от речі відбувалися, от скажімо, наприкінці ну, минулого року. Були і такі точкові, про які ви говорите, але все це все рівно зводилося потім і в загальний, в загальний результат. Наприклад, по Тимошенко, те, що я почав говорити про певну зміну образу і новизну політика, демонстрацію новизни політика, якраз вона і добрала, але де, якщо колись, якщо пам'ятаєте, всі аналітичні скажімо так, речі, які робилися на попередніх виборах. А Тимошенко, це що? Це сільський електорат, це Західна Україна. Ось, і все в такому Ну і старший електорат, зрозуміло. Це такі певні переваги були. То на даний момент вона лідирує в усіх регіонах України, в усіх областях, окрім Харківської, Донецької та Луганської. І вона добрала в тому числі не тільки ну, пенсіонери там і залишилися, але вона добрала певний середній вік, молодь незначно, але все-таки добрала. Ось, і це вже далеко не сільська вибірка. Та. Тобто, і ось вам секрет успіху, просто універсальний підхід до всіх, я би так сказав. А Зеленський при появі виключно в молодій аудиторії його рейтингу він почав дуже сильно добирати з вересня. Вересень, жовтень і листопад, зрештою, він дуже сильно добирав а, на тих територіях, які називаються Юго-Востоком. Да? Тобто Південна та Східна Україна. Ну, це достатньо очікувано. Це очікувано. Він сам з Дніпра з Кривого Рогу, але е, мова йшла про те, що ну такий універсальний, е, популяр, універсальна популярна, популярний кандидат, е, якого обирає молодь. і Тут на тобі він так більш-менш почав концентруватися власне, в двох ну, таких макрорегіонах України. При цьому підтримка на Заході, підтримка в центрі України залишається. Але знову ж таки, ці ці, ці якісь там. Останні події, чи якісь заяви, вони, вони, вони ще більше його можуть сконцентрувати власне, на південному сході України. Чи добре це для політика, чи погано, я не знаю. Не буду давати оцінку, але нагадаю, що Південна та Східна Україна. За вагою виборців є досить значною, переважає центральну це, та закладу. По перше, по-друге, там достатньо дисциплінований електорат, як зас, e, да, такі дуже, дуже всі встали компанків. і пішли на вибори. Да. Ви сказали універсальний підхід. Мені дуже подобається славе слово сполучення. От давайте намалюємо портрет умовного кандидата, який подобається всім. Я розумію, що це така абстрактна картинка, але менше з тим. Ну, приміром, це має бути жінка, яка працює коміком, ходить з вилами і стверджує, що чесних більшу ну, я там фантазую. От. Як виглядає за загальним підходом у такий універсальний кандидат, який подобається всім? Перше, ну це моє висловлювання. Може, не моє, але я вже присвоїв собі. Так. Це соціально орієнтований політик. Це перший образ, який би мав бути притаманний цьому кандидату, згідно знову ж таки побажань або бачення наших громадян. Я не кажу, що це добре чи погано. Соціально орієнтований політик це людина, яка в першу чергу дбає за... Кандидат, який в першу чергу дбає за інтереси простих громадян, як це говориться, простими громадянами нам, соціологам, і в другу чергу за державу. І лише десь там пізніше за себе особисто або за себе особисто взагалі дні. У нас же все звинувачення влади, чи представників влади, чи народних депутатів, в тому, що вони в першу чергу відстоюють власні інтереси. І тут з'являється питання корупції, тут з'являється питання чесності, тут питання незадіяності або незаангажованості в якісь олігархічні кола. А тут з'являється дуже велике таке розвітлення цього всього діла. Тобто українець як не як не крутий, але хоче б залишається в основному з е, патерналістом. І він хоче лідера, чи партію, чи політиків, які будуть за нього дбати. Ну так це говорить, Який б розв'язався його проблеми. Да, розв його... ценз, майновий... Це вже віде? не надто важливо. Абсолютно чи це молода людина? Це старша, чи це чоловік, чи це жінка? З якою він освітою? Яко... це все не так грає роль відповідно. Далі сюди вже можна додавати щось інше, там, розумний, освічений, знає проблеми економіки, може зупинити війну, має визнання на міжнародній арені, спілкується англійською. Це все тюнінг. Оце все вже тюнінг. Тобто громадянин, як, не, як ти не, його не запитуєш, все рівно зведе це все до. Трьох речей дбати за державу, дбати за народ. Причому за народ дбати в першу чергу, за державу в другу чергу. І в зв'язку, власне, з такою постановкою у нас є певна перевага власне, соціально орієнтованого політика над патріотом. Так завуальовано скажу. Зрозуміло, ну що ж, вичерпна характеристика, як на мене. Дивіться, ваша колега Ірина Бакешкіна стверджувала, що на відміну від виборів 2014 року, достатньо активним буде вибори з півдня і сходу, і ви про це власне, теж говорили. Якщо не помиляюся, це така маркерна позначка. Ви самі говорили, що 24% громадян України не вважають Росію агресором. Ну тобто, ми можемо назвати чверть населення України умовним проросійським електоратом. Я підкреслюю слово умовний. У нього зараз величезний вибор у цього електорату. Є Бойко, є Мураєв, є Вілко. Ви сказали, можливо, ще хтось з'явиться час ще є для, для висування. Але якщо вони не об'єднаються, то радше за все жоден з них до другого туру не потрапить. Голоси цих виборців, ну принаймні, частина цих голосів, вони з високим ступенем ймовірності до кого перетечуть: до Зеленського, до Тимошенка. Скажу до так, когось... тільки не до Петра Порошенка. До Петра Порошенка від цієї категорії виборців перетече дуже незначна частина людей, які голосують за владу, які голосують за стабільність, яким зрозуміла ситуація. Вона погано оцінена. Але вона зрозуміла. Голосив за чинного президента, хто б ним не був. Так, да, таких завжди є. Це десь навіть категорія ну, чиновників, так. є представники влади, або тих, хто подружилися з владою, скажімо так, а чом би бізнесмен, який знайшов можливості працювати за теперішньої влади, а да, чим би йому не підтримати цю владу, щоб жити стабільно далі. Відповідно, таких прикладів багато, до речі, і на Західній Україні, скільки я десь особисто спілкуюся. В будь-якому місті чи в будь-якому товаристві з'являється людина, яка ну, так. З виду ніколи би, можливо, не не згадала Віктора Федоровича, але чомусь згадує і каже, що е, от, от, от хай вже тоді буде Петро Порошенко, да але ж би нічого вже не мінялось. Мене, я вже тут перелаштувався, мені треба би далі рухатись. Це, звичайно, запит бізнесу, запит підприємця. Трошки він не, не надто великий в Україні, я маю як прошарок, але тим не менше такі є. Я до чогось ішов, тільки я забув до чого. <реш> <реш> Боже, тобто, ну я зрозумів, що скерувати. Петро Порошенко точно не отримав. Але а, от, да, якщо, ви... якщо надавати перевагу Зеленському або Тимошенко, ну так. За припущеннями, хто з них найбільше підживиться від цього? Я думаю, я думаю, знаєте, одна розумна людина, не буду їх називати. Ваш колега, журналіст, сказав, як на мене, дуже дуже точно: перший тур президентських виборів це таке саме соціологічне опитування, як і ми, от як соціологи, проводимо на зараз. Цілковито. І тоді в мене питання: а наскільки неймовірним є історія, відповідно до якої вибори можуть пройти в один тур? Ну, наразі це неймовірна історія. І ви, можливо, не ну, пер... я, перший, я таки... хто від кого я це чую, але, скажімо, як соціолог, я таке виключаю, я... але мені цікавить наукова точка зору. Тобто, з наукової точки зору, мало ймовірно. Ну, давайте так. Якщо Петро Порошенко в 2014 році е демонстрував постійний, був чуть ли не єдиним позитивно сприйнятим політиком. Так склалися йому зорі. І його рейтинг не те, щоб там а, постійно зростав кожен місяць на 10%. Нагадаю, що в нас, якщо не помиляюсь, в березні оголосили позачергові вибори, в травні, в кінці травня вони відбулися. Тобто, Ну якщо так уже грубо з нуля, то він би мав по 15% в місяць набирати. Він, він відразу набрав певну частину і потім досить планомірно їх добирав, довівши ідею, і, власне, технологія його штабу полягала якраз в тому, щоб зробити вибори Вибори в першому турі цей заклик, мобілізація, все це відбулося. Але е-е такої ситуації нема зараз. Ми маємо дуже багато політиків з певним рівнем підтримки, коли мені кажуть, що о Боже, катастрофа! За вашими даними, політики мають підтримку: 5, 6, 7, 8, 9, 10 відсотків. 12 13 да, підтримка росте, ближче до виборів, і, і кампанія йде, але суть не в тому. А, і ця цифра називається від всіх українців. І кажуть, Боже, це такого ще не було, це катастрофа, це який низький рівень підтримки. Я їм кажу, панове, а ви тоді, може, вам до диктатури потрібно? Ви диктатора хочете, тобто 100% підтримку? може, вам в сусідню Росію, де в принципі всі кажуть одобрям, і на тому все. Ми ж хотіли демократію, ми ж хотіли мати вибір. Ми ж хотіли мати різних політиків для різних виборів. Але менше з тим запит на так звану сильну руку у нас стабільно зберігаються всі ці руки. І ну на яку сильну руку? я вам поясню на яку сильну Там руку 60% так чи інакше хочуть сильної руки. Правда, не всі розуміють, що це таке. Я вам поясню, що вкладає в ці шістдесят 60% українців, що вкладають в тему сильної руки. Ця сильна рука повинна рубати руки казнокрадам. Але не дай Боже, вона посягне на свободу слова і на майдан, ну, на можливість виходу громадянина, на особисті права та свободи громадянина да? а і, і, і на свободу слова в засобах масової інформації. А як дійти до Повної тотальної довіри, рубаючи руки, і, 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 і при цьому не рубати руки, умовно кажучи, вже опонентам. Давайте так, не корупціонерам. Я теж не опонентам. розумію. Тобто, українець має таку діалектику в голові, я нічого іншого не можу сказати, але диктатура чи запит на сильну руку ну це все питає запит на сильну руку стосовно влади, держави, чиновників. Так, але мене, будь ласка, не да, чіпайте. А мене за да. що? це класична сакральна історія. Питання, яке мене завжди цікавило. От соціологи вони роблять ставки на підсумки виборів? Граються в таким чином? Я, чи я ні? буквально недавно був, спілкувався з одними нашими міжнародними партнерами. А, так в них це відбувається на кожних виборах. Соціологи роблять ставки на свої ж прогнози, зрештою, і виграють, і виграють гроші. І Чим більше виграв, тим більше є. Наскільки, Наскільки я знаю, в Україні з'явилася така можливість. Я не мав, я чув, що вже з'явилася, власне. Від всіх же міжнародних колег і почув, а, закордонних колег. А, я поцікавлюся і а що означає з'явилася можливість? Що раніше було якісь обмеження? Смекерські контори не робили, не приймали ставки на політику. На політику на Вибори. Ну, я пам'ятаю, що було таке. На, от, в якомусь році, точно Можливо, що було... в якомусь році колись, але от останнім часом не, був, до, не, і до, не, не було. І от зараз з'явилося. Ну, як на мене, ставки можна робити, але, ну, чесно кажучи, маючи другий тур і маючи соціологію, мені б ну, мені не з руки цим займатися. А от на парламентських виборах мені буде цікаво. Ну, а на перший турі ризикнули поставити? Перший тур, як на мене, питання тільки одне: Порошенко чи Зеленський вийде в другий тур? Ну до, це до важливе Тимошенко. питання, Ну, я, я не запитую вас, хто з вашої точки зору. Ну, от закнили поставити чи ні а раптом. Я можу поставити, бо я десь в, не в голові, але десь в наших аналізах приблизно маю відповідь. Інша справа, що давайте відверто: Томас прекрасна ідея, яка перетворюється на фарс діючим президентом, да в власній агітації. А прекрасний молодий чоловік, простой парень Зеленський, робить скандал з журналістами, хоча, мав би бути відкритий і доступний, як і всі, так, тобто, як звичайний громадянин. Тобто таких дурниць. Може ще відбуватися дуже багато і казати, що це прогнозована річ, я не можу. А це все буде впливати. Однозначно. Ну знаєте, на подобному рівні провалює думка, що для політика будь-який скандал працює тільки в плюс, тільки на користь. Головне, щоб обговорювали. В випадку Зеленського це однозначно. А от у випадку Порошенка, ну в нього не так багато скандалів, хоча є подібні заяви тут на Тома Стурі, якісь такі випади. Тобто, для Зеленського кожен хайп, будь-який виборк, насправді поки що працює в плюсі. Вірно розумію? Я підозрюю, що так. Знову ж таки, не ловіть мене на слові. Соціологія триває, в мене немає жодної свіжої цифри, вони всі з'являться через тиждень. Дивіться, а чому, теж питання, яке мене цікаво. Чому соціологи, напевно, ну, як на мене, одна з небагатьох професій, представники якої вкрай неохоче йдуть до політики, на відміну від, скажімо, там, політологів, журналістів, от, таких багатьох суміжних професій, вони охоче йдуть до політики. Соціологи ні. От я поясню, я чому. Я, я, знаю, я знаю одного соціолога, який весь час рвався до політики, тепер він живе в, в Росії. Я знаю одного політика, який не рвався, але змушений був піти через якісь обставини в бік соціології і успішно цим власне, займався Займаюся. як політикою, так і соціологією. Тому а соціологи, які не йдуть на вибори, ну ой, не на вибори, а на а, а політику. політику. Давайте так, у нас публічних політологів, коментаторів, говорящих голов, якщо хочете. Дуже багато їм і всім, їм всім цікава політика. Я, як соціолог, живу не тільки на виборах. Я живу і між виборів і дослідження роблю між виборів і не тільки політичні. Тобто. У вас є підстави утриматись від цієї спокуси? Ну що на як на мене прекрасно, тому що от я якраз не, не типовий виборець. Мені здається, що кожен має займатися своїм ділом. В мене таке достатньо несподіване запитання. Я в принципі мені подобається соціологія, не тільки тому, що в мене там донька вчиться на соціолога, і це була моя порада, щоб вона саме такий фах обрала. Це насправді дуже цікаво. Якось, приймати це не як на усі запитання, як певні тенденції, які варто відслідковувати. але. Питання дещо несподіване. От якби в Україні під час виборчої кампанії заборонили оприлюднювати президентські рейтинги, фантазуємо, це вплинуло реально на підсумки виборів? Я кажу дуже незначно. Чому? Тому що е, вона б вся стала оцим міфом, про який частенько говорять експерти е, міфом закритою Да? Вона б стала вся закритою соціологією, всі штаби б її мали, а всі охочі б її замовляли. У нас б з'явилося більше роботи, я вам чесно кажу. Тобто, і ваша донька, і ми, як, і я, як соціолог, а ми мали більше запит, тому що кожному медіа доводилося б прийти і замовити дослідження. І ціна цих досліджень могла б навіть вирости. Но ви б на цьому добре заробили. Але да. знаєте, чому я поставив це питання? О, дивіться, я е, пригадую ситуацію 2004 року. От декілька опитувань було соціологічних. Переважно більшість з них показувала що е, Ющенко набирав більше. Тобто, якщо запитувала за кого будете голосувати? Більше сказала За Ющенко. Друге питання. З вашої точки зору, хто переможе? Янукович. І це, почасти, було пов'язано з тим, що була ціла низка. Е, і правдивих, і фейкових досліджень, де перевага Януковича домальовувалася. Часто. Це впливає все-таки на свідомість, на підсвідомість, точніше, виборці, коли він бачить, що я хочу голосувати за кандидата А або за кандидата Б, але все одно не пройде. Я дивлюсь на рейтинги, точно не пройде. І я не голосую за нього. Бо на правду, якби от мобілізувалися всі ці виборці, то цілком ймовірно, що хтось би тих хто сьогодні, ну якщо не пасазадних то не. Потрапляє до провідної дочільної до трійки, то теоретично він би міг би набрати. Є такий ефект? Я, я, я зараз відповім власне, на саме питання про ефект, але назву вам уже сучасну історію про віру в перемогу, до якої соціологи, як на мене, немає ніякого стосунку. Петро Порошенко з тим самим низьким рейтингом, який тільки в нами був зафіксований в минулому році. В цей самий період фіксувався. Як ймовірний переможець наступних президентських виборів, якщо я не помиляюсь, разом в два, а то й більший показник. Чому? Тому що виборці усіх інших кандидатів, за кого вони не голосували, вони казали, Та, як ми не проголосуємо, переможе Порошенко чи переможе влада. Це міф про оце, той приклад, про який ви сказали, і Янукович Ющенко, і теперішній Порошенко це міф про владу. Про адмінресурс, про те, що вони все зроблять, що ми своїми голосами нічого не вирішуємо цій державі, що, можливо, будуть фальсифікації, це також продовження цієї тези. І так далі. Так от це питання у віру, віри в перемогу. Сама ж віра в перемогу, якщо її вже коли вже почалася кампанія, умовно кажучи, з вересня, жовтня, ну, найсильніші кандидати, які мають найпотужніші рейтинги, але рейтинг це не наслідок. Це якраз наслідок того, що вони найсильніші, а не віра в перемогу, є наслідком рейтингу. Якщо найсильніші... кандидат випромінює віру в перемогу, так, то ця віра то... передається виборцям. І тільки виборець Тимошенко і Порошенка вірять у перемогу своїх кандидатів в абсолютній тотальній більшості, адже е прихильники інших кандидатів. В значно меншій мірі вірять в перемогу власного кандидата. Є кандидати, які вірять в скоріше перемогу Тимошенко чи Порошенка, ніж у перемогу власного. Ну тоді в мене питання: а чому? навіщо означає, тоді голосувати? Це означаю це, що ці дві кандидатів найбільше вірять у власну перемогу. Як ну, вам здається, це вибор це... виборці цих двох кандидатів найбільше вірять у перемогу власного власного кандидата, відповідно, і сприймаються іншими людьми, людьми, які не сприймають, наприклад, ні Порошенка, ні Тимошенко, але сприймаються ними як два основних претенденти у на посаду президента. А от ваше питання воно взагалі стосувалося впливу соціології на думки невизначених, на так. думки тих, хто ще може мати вагається. вагається, не дуже впевнений власному виборі. Ви знаєте, я. Не знаю вже, скільки я займаюся прикладною соціологією, я на неї вчився, як і ваша донька. Працював дуже багато. Я не можу сказати, що ті питання, які ми задаємо виборцям, наскільки ви впевнені власному виборі, чи можете ви змінити думку, а з яких обставин ви змінити думку? Що вони дають правдиву відповідь? Виборець не знає цього. Виборець не знає події, які можуть статися. Виборець не знає інформації, яка буде до нього донесена. Виборець робить якісь припущення. Ми, як соціологи, робимо якісь припущення, а, аналітики роблять якісь припущення. Це тільки припущення. Соціологія впливає, як на мене, на якийсь мізерний 1-2% відсотки. А виборців, причому це не одного кандидата чи двох, а, вз, а за всіх. Кандидатів, які будуть балотуватися. Один-два Це, справді, і скоріше, мізерна цифра. і це мізерна цифра. Я кажу, я не, не, не одного разу казав соціологію часто демонізують, вплив соціології демонізують. І ці цифри, рейтинги, впливають на самих кандидатів у віру, віру у власні сили. Ці цифри впливають на тих, хто фінансує кандидатів. Адже навіщо фінансувати того, хто того не, не переможе. Звичайно, ці цифри стають цікавішими із з точки зору виборців, десь на парламентських виборах, коли є якийсь бар'єр. Адже в нас на президентських виборах є перший тур, таке саме соціологічне опитування. Всі, через декілька днів, всі українці будуть бачити, як вони проголосували. От вам і результати соціології. А от в другому турі це вже буде вибір між кандидатом А, кандидатом Б. Між не знаю, економі... між соціально орієнтованим політиком і патріотом, чи між досвідченим і просто чесним парнем. Да? Тобто, оце вже буде вибір, і тут можна займатися, вже розкладати пасьянси, думати, ставити аналізувати, це. ставити це цікаво. Перший тур це соціологічне опитування, але. Чимала кількість людей визначаються безпосередньо в день голосування. Вам належала ця фраза, ви коли говорили про те, що дуже велика кількість виборців направду визначаються безпосередньо в кабінці для голосування. Цифру можете спрогнозувати, яка кількість людей буде визначатися безпосередньо перед скринькою. В екзитполах задаються питання, коли ти визначився, за кого голосувати? Є цифри, вони є доступні. Я їх, на жаль, не пам'ятаю. Це може бути ну, до 10%, які визначилися в день голосування. Скажу але це так, чимало. Це це чимало. Чимало. Але, але міфом є те, що чи нинішні невизначені, чи ті, хто в самій кабінці визначаються, що саме вони роблять якісь остаточну перевагу. Остаточну перевагу комусь одному. Вони роблять цю перевагу усім. І навіть я вам скажу більше в приблизно в тих самих пропорціях, як розміщені рейтинги. Якщо Тимошенко має найвищий рейтинг, найбільше з невизначених ну, добере вона. Якщо хтось має третину від Тимошенко чи половину, він набере половину е того, що набере вона. А і... може статися щось таке, що справді там не знаю, от щось надзвичайно відбудеться безпосередньо в переддень голосування, і там левова частка в невизначених. Піде не за Тимошенко, умовно кажучи, чи не за Зеленського, а за того, хто сприймається як третю часі. Я вам скажу більше, левова част... фантастика. левова частка невизначених а, взагалі не піде не на, під на, вибори. на вибори. Вони тому й не визначені, що вони не дуже хочуть брати на себе цю відповідальність. Чесно скажу. Добре, ну це 10%. Я інша цифра більша. Вона звала цифру, що було таке трохи-трохи химерне питання. Я не пам'ятаю, як формулювалося за це питання, але відповідь була приблизно такою: що, якщо не помиляюся, виправте, якщо помилився. 24 приблизно відсотки виборців не проти того, щоб матеріальна винагорода була законним елементом передвиборчої агітації. Так, абсолютно точно. Перекладаючи людською мовою, приблизно чверть населення готова брати гроші за а, свій голос. Ну, я екстраполюю. Транспорту. Ну, або ж або ж не засуджує. Давайте так прямо не сказати, засуджує. що ну, ти готовий продати ну... свій голос. Це можуть одиниці. Їх не багато, їх декілька відсотків. Але те, що ти не засуджуєш, ти автоматично виправдовуєш. Добре. І Це буде ну окей, не 24, Нехай 20, нехай навіть 17 відсотків. Та навіть хай 10. Навіть ні, ну це вже якщо ми говоримо про якісь грубі цифри, вони справді можуть вплинути. А ці гроші вони теж пропорційно будуть роздаватися? Чи скажімо, там влада матиме якісь переваги? От в цьому аспекті? Ну, це питання до, до влади чи до кандидатів, чи, чи чи готові вони купувати виборця? Але я розумію, що спроби купувати будуть. Можливо, не прямо, але будуть найбільш поширені е, пряма купівля виборця, власне, на мажоритарних округах. Зараз цього немає. В масштабах президентської кампанії я вважаю, що навіть це неможливо ні організувати, ні, ні довести до, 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 до результату, адже mm -hmm. є опоненти, і опонентів дуже багато. Коли ти працюєш в межах певної території, на якій живе 170 тисяч виборців, і ти контролюєш е, місцеву міліцію, поліцію, суди і так далі, і так далі бо ти з ними домовився, то, напевно, можна зробити навіть без витоку інформації. Ну це в другому турі, неможливо. В першому думаю, що можливо. Е... Зберуться двійку чи трійку ключових гравців, доволюються між собою, поділять Ти купуєш невиборців. там, я там, купую там. там. там, а, там, ну, там. Ну, За такі... Я заплющуючи на тебе, ти на мене. Щоб, За таких щоб обставин, випадково та... і не потрапив. Я такі історії знаю і пам'ятаю, на жаль. Таке можливо. Тобто, ну, як вам здається, все-таки люди, які братимуть. Теоретично, гроші за своє голосування, вони суттєво на вибір держави не вплинуть. Все ж від об'єму залежить, давайте так, і від суми, яка буде даватися, і від кількості людей, які це будуть брати. Але з іншого боку, я все таки не такий, як не знаю, як це слово підібрати. Не такий песиміст, напевно, як ви. Я вважаю, що на президентських виборах України взагалі любить персоніфіковану відповідальність. Як не крути, при всіх наших козацьких вічах, народних зборах, Верховній Раді, ми хочемо гетьмана, лідера, який за все буде нести відповідальність. В його це нинішніх президентських якби, можливостях. Чи це уряд відповідає, чи Верховна Рада неважливо. Має бути президент відповідальний за ситуацію в державі. Така установка є в українців. Відповідно, роблять і Дучи на вибори президента, ну аж так продавати голос ніхто не буде. Це можуть продавати люди, які не ходять на вибор. Їм не цікаво, Їм не хочеться брати відповідальність. А нагадаю, що знову ж таки, бо інколи чути якісь, якісь такі все пропало. в Україні на президентські вибори ходить приблизно 60% виборців. На парламентські приблизно 55% виборців. Ну така, така ж явка буде на цих виборах, наскільки я розумію. Явка буде в цих в цих діапазонах, в цих межах справді питання по сходу, чи там є мобілізація, чи нема, чи прийдуть вони за своїх кандидатів, чи не прийдуть. Вони все таки розчаровані. Бойовоч їх кинув, вони розчарувалися в своєму виборі. А це надовго. А нинішню владу вони не дуже сприймають, а війна є і так далі. Це питання до Електорату Сходу. Питання до молоді, вони оглянуться, подивляться, а хто ж тут з нас нових Вакарчук є чи нема. Зеленський є, але може він не їхній. І пішло-поїхало знову. Молодь прийшла чи не прийшла. Тобто багато речей, які, які можуть впливати на результати виборів. Але купівля, вона фактично приведе на вибори той клас або ту категорію людей, які. Ну, взагалі до політики не хочуть стосуватися. Вони навіть ці політичні шоу можуть не дивитися. Їх вона не цікавить. Вони вважають, що Це просто що ми... заробіток і да це просто кошти, які що... завтра дадуть. Питома все... вага цих людей не буде дуже велика. Питома вага в масштабах президентської кампанії, президентських виборів. Я думаю, буде незначною. От питома вага на виборах парламентських. парламентських приклад так. заступу. Прошу нагадати 2 чи 3 відсотки на парламентській кампанії, партії якої не існувало. Це вам приклад. Так, да, тут є питання. А багато хто вважає, що вибори 2019 року, причому йдеться і про президентську кампанію, і про парламентську, що вони будуть тією самою точкою неповернення, після якої можна буде говорити що такого різкого розвороту, і взагалі розвороту до минулого, мається на увазі геополітичний курс? Ну, якщо не реформи, то принаймні натяк на реформи. Що його вже не відбудеться. От ви сприймаєте ці вибори, цю от точку біфрукації, точку неповернення? Хотів сказати ні, але напевно скажу частково так, частково ні. Чому? Адже точка біфуркації стосовно геополітичного вибору, вона вже пройдена. І це була власне революція гідності, і поч... точніше, навіть не революція гідності, а початок війни. Ну, 24%, з які не вважають Росію агресором, це не означає, що ми це точку біфрукації. Близько 60% вважають. Будь-який політик зараз виходить і заперечує цю тезу. Ну, скажімо так, в певній категорії він матиме свій рейтинг. Ну, претендувати на, на рівень загальнонаціональної політики йому не доведеться. Точка біфуркації в геополітичному виборі пройдена. Можна роками потім якось це все змінювати, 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 розвертати, але роками, а не завтра. І не рішенням якогось там чи референдуму, чи чогось. Це неможливо. А от точка біфуркації з точки зору, ви сказали, реформ. А можливо, якихось от таких речей. От тут, звичайно, багато чого ще не пройдено. Революція гідності не закінчила, не отримала кінцевих своїх результатів, власне, в зміні. А системи управління, системи влади, корупції, боротьби, чесності, відповідальності влади а впливу громадян на владу вона цього до кінця не завершила. Це одна сторона медалі. Економічні реформи в Україні, ну як на мене, не знаю, що це називати економічними реформами, але треба говорити все таки про якийсь економічний розвиток. Я дуже би сподівався, що економічний розвиток буде відбуватися за будь-якої влади, яка тут нас прийде, бо інакше би ми вже вимерли як Україна, як українці з давним давно Але, тим не менше, ми якось працюємо, рухаємося і, я вважаю, розвиваємося, але адже ті оцінки, які дають українці про неправильність руху держави, зовсім не означають що матеріально їм не, не стає трошечки краще, що машини в кожного стають трошечки дорожчі, що яким чином купується житло для дітей, що яким чином з'являються подорожі, туризм, поїздки за кордон і так далі. Це ж все гроші. І ці гроші в українців є. Можливо, не у всіх, однозначно, не в тих розмірах, не в тих об'ємах, але вони є. Тому точка біфрукації з точки зору, от, власне, економічного розвитку, чи а, можливості розкрадання держави як такої, подальшого розкрадання, адже нас. Ну, колись була прихватизація, потім у нас була олігархізація. Що там далі буде, я не знаю, але тим не менше в нас ці процеси відбуваються, і Україна якось до цих пір живе. Тому отут, напевно, точки ще не пройдені і розвертати в будь-який бік державу можна. Ну же, ви попри все Богу, дякувати. Останнє питання, бо воно мене теж цікавить. Ми хотілося почути вашу відповідь, бо, на жаль, програма добігла кінця, а запитав далеко не все. Прибрали з виборчого бюлетеню ще за Іникович, якщо не помиляюся, графу проти всіх. Я вважаю, що вона якраз правильно прибрала, тому що це така дуже коштовна соціологія виходить, як на мене. Якби ця графа була, от на ваш розсуд, на ваш прогноз, скільки б людей проголосувало проти всіх? Не буду оцінювати, адже цього давно немає, і соціологія, навіть якщо інколи хтось вставляє, а то це 1-2%. Соціальне напруження і напруження в українському суспільстві є достатньо великим. на діючу владу є, я, ну кажу, так, да, катастрофічно. Відповідно, проти всіх набрали би багато. Напевно, частина електоратів, не буду називати цих кандидатів, але частина певних електоратів обрала би графу проти всіх. Це однозначно було би. Чи виграв би проти всіх? Хто його знає? Я думаю, що кожен українець зараз через буквально не короткий час зробить свій вибір і Україна почне продовжити, точніше кажучи, рух далі. впинну і невблаганну. На цій безмежно бадьорій ноті з вами прощаються Олексій Антопович, Сергій Рахманін і програма Окрив. Зустрінемось наступного вівторка. Нехай щастить. Радіо НВ.